Друзі, всім привіт! Ми багато знімаємо відосів, ми багато оглядаємо автомобілів. І сьогодні на прикладі Camry, а Camry завжди залітає, навіть якщо вона свіжесенька, а сьогодні саме буде свіжесенька Camry, де є жмуровідні автомобілі, скручений пробіг і все остальне. Це свідчить нас про приховання якихось дефектів. Так от, соль цього підбору, ми зрозуміли те, що нам просто відкрило очі на те, що у нас не закрита одна послуга, тобто у нас є незадоволені люди в плані послуги. Ми можемо зробити ще краще, ніж ми є. Але про цю послугу в кінці відео. Для тих, хто у нас вперше на каналі, я поясню, що ми займаємось автопідбором. Звати мене Микола Таранухо. І автопідбором ми займаємося більше, ніж існує дане поняття. Але про все згодом. Toyota Camry. Видно, що це шліфувалось, різалось. Воно вже починає тріскатись. Дволий метал. Вишенкою на торті став вирваний листочок сервісної книжки. Ну, в жодному разі такий автомобіль брати не слід. Звернулась до нас дівчинка. Дівчинку звати Вікторія. І Вікторії треба знайти Toyota Camry. Треба знайти машину посередину ринку. Чому я не кажу конкретні цифри? Тому що це Toyota. Одна та сама машина з одною та самою комплектацією може коштувати тупо різних коштів. І тому тут прив'язатися, тим паче за сьогоднішній день, до якоїсь конкретної ціни, коли машина одна вартує 25, а потім наступного дня ця машина 28, а через два тижні вона вартує 23. Тому не прив'язуємося до якихось жорстких цифр. Я кажу, що просто середину ринку на день, коли ми це оглядали. Проаналізувавши ринок, продивившись всі пропозиції, що накидала Вікторія, ми розуміємо, що автоматом нахер йдуть безліч пропозицій. Автоматом мається на увазі те, що автоматично виключені, тому що треба саме європейський автомобіль. Американці ми не роздивляємося. І враховуючи те, що залишилось лише декілька варіантів, заради економії средств Вікторії було прийнято рішення брати цей автомобіль не під ключ, а на експертний день, тому що за один день можна подивитися всі пропозиції, що є в Києві, в Київській області по Toyota Camry. Опять-таки кажу, на день огляду автомобілів. Маємо майже ідеальний автомобіль. Ну, ідеальний автомобіль, симбіоз фільтрів по пошуку з форматів, то, що автомобіль 19-го року, то, що у нього 54 тисячі пробігу, то, що плюс-мінус нормальна комплектація, заявлено, що машина на бубочка, і от просто не к чому прицепитися. От ідеальніший варіант. Заявлено, що воно в Києві. Ну, до речі, це дуже часто уловки перекупів, що машина ставиться в ринок, ну, тупо там трошки вище ринку, і машина типа в Києві. Ну, ладно, не в Києві, в Борисполі, це Київська область, можна поїхати. До речі, цю площадку всі знають, і там було три автомобіля, два із котрих ми відсіяли зразу, а цей плюс-мінус класненький. Після того, як по телефону кажемо, що друзі, ми ж з автопідбору не... Ну, окей, не будемо скривати, там фарбовано переднє ліве крило. Забігаючи наперед, переднє ліве крило там взагалі не фарбовано в рідній фарбі. Але автомобіль дуже цікавий. Поїхали, подивимося. У нас перший автомобіль. Це в Борисполі Toyota Camry. Ось так воно у нас виглядає. Капот у нас міняний і фарбований. Він трохи по-різному б'ється. 118, 130. Він у нас скручений, болти підфарбовані. Фара видно. Раз підпаяне кріплення, два підпаяне кріплення. Воно було зломане. Крило це у нас також фарбоване. Ну, фара, ну десь прищевили її, бампер, то понятно, також у нас фарбований. 118, тут крилишко 173, 225, 145, також трохи завищено, 146. Крило це у нас міняне. По склю є якісь недоліки, знаю, лихтем не прибирається. Бампер у нас видно не стоїть на місці, він у нас ремонтований, є сліди ремонту по бамперу. Скло заднє, Toyota, все добре, кришка. Кришка фарбована 380, трохи зі шпаклею, 360, 280, 400, 310. По ліхтарям це, в принципі, нормально, єдине, що видно тут. Фарбували, але не дофарбували. Тут трохи недозбирали, це все тіліпається з таким звуком. Задній лівий кут
нехило прилітало. Це біленьке, це знаєте, коли згибається, деформується, становиться білим. Ця накладка пошкоджена була. Тут ми відкриваємо це підпілля і бачимо тут шумоізоляцію. І, як ви розумієте, в цьому випадку шумоізоляція тут не тому, що просто хотіли зашумити тихішим автомобіль зробити, бо шумувало під двері, як мінімум. На це свідчить нас про приховання якихось дефектів. До речі, такий момент. Не зашумована, не зашумована. Ну, чутно як дзвінить. Наприклад, якщо подивитись сюди, то тут нас, наприклад, видно незаводську сварну точку. Видно, що це шліфувалось, різалось. Трохи позалажу, подивлюся, якісь сліди ріхтовки на металі присутні. Там у нас також видно ото незаводські точки. Це у нас виходить, скоріше за всього, що це все відсверлювалось по цьому місцю, де заховано. І ховалось. Я просто докази вам далі покажу. От гумка, наприклад, раз порвана, ось тут два порвана, так тут вона не стоїть нас на своєму місці. Далі 229, це крилишко у нас фарбоване, а фарбоване воно тому, що воно вирізалось. 300, 1500. В цьому місці у нас, знаєте, що буде? Я знаю, в цьому місці у нас буде сварний шов. Точки тут відсутні в цьому місці. Ось такі вони мають бути. І якщо заглянути всередину, так само видно дірки якісь від саморіза. І знову ж беремо прибор, гадимо 700, 500, 800 в цьому місці шпакля. Тобто тут шпакля. І тут ми, в принципі, бачимо, що воно вже починає тріскатись. Тобто слід розуміти, що, от, наприклад, тут пластик не стоїть на своєму місці. І тут нас, я думаю, видно герметик незаводський оцей. Ну і корозія того, що тут голий метал. І різалась у нас машина. Ось така картина. Ось такі автомобілі. Ну, в жодному разі такий автомобіль брати не слід. Нас і так уже, блядь, нікуди не пускають. І ще таке, от як передати ці слова? Ну, це площадка досить відома. Ладно, зараз спробую. Авто був в доволі сильному ДТП. І народ, ну, ми останнім часом дуже багато бачимо, як роблять ремонт, як люди заморачуються для того, щоб це приховати або зробити вигляд класного ремонту. Ну, або дійсно зробити класний ремонт. Тут це просто шляпа. Тут авто товщиномірне треба для того, щоб побачити, що це, ну, дуже неякісний ремонт. І такий удар і казати, що автопідборщику, що там фарбоване лише крило. Коротше, цей автомобіль точно не підходить і їдемо далі. Друга історія, як на мене, з професійної точки зору, вона більш цікавіша, тому що, ну от як з попереднім, ми з таким штовхуємося кожного дня. Ми бачимо неякісний ремонт, і там з 30 метрів видно, що до цього автомобіля не треба підходити. Але для цього, до того, якого ми зараз побачили, це просто красавчики, це заморочилось. І люди, у котрих ненамьотаний глаз, блін, ніхера не побачить. І не зрозуміє, що там не так. Коротше, прикол там заключається в тому, що машина також 19-го року, вартує вона там 26 чимось тисяч доларів, але 29 тисячі рідного пробігу. Друзі, ну, Toyota Camry, ще раз вдумайтесь, 19-й рік, 22 тисячі пробігу, хоча просто поїхали, подивимося. Ось це в нас Toyota Camry, тут її вартість 28 400. Куліса у нас ці від іншої комплектації, вони оригінальні. В принципі, якось так у нас виглядає автомобіль. І ось така передня частина. Почнемо огляд. От у нас 139-128 в тому порядку. По зазорах все рівно, все красиво. По фарі питань у нас немає. Крилишко це у нас в заводі. Тут все рівненько, все красиво. У нас повністю тонований автомобіль, стійка 137, 132, 140. Мілкі подряпини є, але в цілому все в ідеалі. Ззаду сидіння
як нові. Підлокітнику, підстаканники. Тут все добре. По даху у нас порядок. 113, 111, скрижці тут у нас порядок. Зараз ключик тут лежить на сидінні. Відкрию багажник. Кліпси оригінальні. Тут же гумка ця ціла. Повний набор у нас є з домкратом. Це наразі не використовувалось. Тут у нас запаска так само наразі не встановлювалась. В цілому все у нас окей. Тут крило 112, 120, у двері 106, 126. Хром цілий, скло оригінал. Дверка не крутилась. І задня дверка не кручена. У лючку. Лючок на закльопках. Точки на місці, перепилів немає. Водійські сидіння трохи-трохи тут видно. Є складка, але не продавлена. Подушка прощупується. Тут у нас все порядок. Подушка на місці. Кермо не перешивалось, не підкрашувалось. По ньому все класно. Я вже показував. Тут нічого не перешивалось. Сервіс та гарантія. Так, що у нас тут? Останній день гарантійних зобов'язань 16.07.23. Тобто вона ще, якщо ТОшки не просрочували, має бути місяць на гарантії. Ну, одне ТОшка на 15 тисячах. Toyota Center Харків. Тут проштампувались трохи печатки. Так, якісь тут в мене трохи є підозри. Нащо цієї книги, у цих підірваних листочків, то їх нащо сюди видирав. Плюс ця печатка. По пробіву можуть бути запитання. Щодо другого автомобіля, комплектація в нього тупо барабан. Але хлопчина, що продавав автомобіль, він дуже ретельно до цього підготувався і зробив зовнішній вигляд. 19 диски, вихлоп також з 3,5. Коротше, зовні машина, на, квіточка. І, до речі, нашій замовниці це дуже сподобалось. По кузову автомобіль дуже непоганий, але якщо подивитися на зовнішній стан, ізнос матеріалів, ізнос салону, вузлів, агрегатів, то є припущення, що це не її пробіг. А вішенкою на торті став вирваний листочок сервісної книжки. Ми бачимо цю штуку, паралельно замовляємо історію з офіціалів, і коли не зрозуміло, то треба поїхати на СТО, подивитися цей автомобіль знизу, для того, щоб стало все зрозуміло. А чи дійсно у неї 22 тисячі? У нас Toyota Camry на СТО, на вихлопіні, приємно переварювалося, виробився цей роздвоєний вихлоп, по ньому є корозія, колісний диск у нас також цілий. Так, тут у нас цей колісний диск також цілий. Запортали дно. Свіженькі, гальма нормальні. Амортизатор у нас сухий. Термозахист тут у нас на місці. Тут у нас термозахисту немає, тому що і вихлопної тут не було. Сальник сухий, коробка не розбиралась. Піддон також, болти заводські, все добре, ніяких підтьоків, нічого такого у нас немає по захисту. Все у нас окей, шарові на місцях, заводські шплінти на місці, тут колісний диск у нас також цілий, каталізатор, тут все на місці, підрамник цілий, ніяких слідів кручення болтів в нас не видно. Катализатор цілий, самі пластикові тут накладки цілі, термоекрани на місці. Ну, в принципі, то і все. Толіків по ходовій немає. Огляд на СТО лише ствердив наші здогадки про пробіг. І коли ми дівчинки Вікторії скинули відео з огляду знизу, і ще Руслан не давав ніяких коментарів, не телефонував, бо чекав, доки завантажиться до кінця відео, вона сама зателефонувала і каже: «Хлопчики, слухайте, там пробіг набагато більший». На питання, звідки вона це може розуміти, ну, просто цікавість професійна. Да, це дійсно так, але як? Дівчинка, що замовила автопідбор, кажете: «Слухайте, пацани, я працюю з продажем автозапчастин. Я розумію плюс-мінус, що скільки їздить». І тому черговий раз нам попалась нормальна, кмітлива дівчинка, що шарить, що таке скручений пробіг. І якщо людина, що продає нові запчастини, да, нехай вона дівчинка, але дівчаток на своєму шляху я зустрічав дуже-дуже багато технічно образованих. Так от, навіть якщо людина бачить
недосвідченим оком, скажімо так, що у автомобіля скручений пробіг, то нам тут додати нема чого. До речі, що стосовно самого звіту з офіціалів, останній раз вона заїжджала на заміну мастила на 20 тисячах, але це було в 20-му році. Можливо, ця машина стояла 3 роки, нікому не була потрібна, але я за руку не хватав, особисто я, але я знаю з розповіді наших улюблених перекупів, що зараз історії стираються навіть на офіціалі. Тому це, за це можна замовчати, але факт того, що недосвідчена людина може не побачити цього, то ось вам докази того, що як можна зробити з автомобіля, плюс-мінус по всім сервісам б'ється класно, але ми маємо такий результат, що автомобіль має скручений пробіг. І це здогадки з влучанням, я думаю, 97,5%, та навіть 99,8%. Третій варіант, дуже довго вагались, чи їхати, чи ні. Ну, там пробігу вже 130 тисяч кілометрів. Але по факту це сама найкраща комплектація з тих автомобілів, що є на даний момент на ринку. Це не максимальна комплектація, але це сама найкраща комплектація. Плюс ще заключається в тому, що хлопчина, що продає цей автомобіль, це власник цього автомобіля. Він дуже класний, позитивний чувак. І є велике припущення, що це дійсно його оригінальний пробіг. Тому було прийнято рішення їхати і дивитися. Ось такий у нас автомобіль Camry Toyota. Ось так вона в загальному виглядає. В принципі, нічого, але пробіг вже не переховаєш. Бампер передній можна подивитись. От він не фарбований, але він весь такий посічений. І аналогічно фари, от прям видно, діоди світять. Туманка в нас оригінальна, також запісочена. Ну і бампер, от видно, тут взагалі вже сірий автомобіль став. Так само і капот, от видно, весь він такий трохи побитий. У Toyota LKP не дуже. Ось нюанс є, ось тут такий трохи більший скол. По радару так само є такі нюанси. По крилу також по передній частині сколи. Тут є сколи. Слово оригінальне, але міняне, по ньому також є такі нюанси. По дверній карті, в принципі, все нормально. Підігріви, тут вже є навігація в нас. Тут все працює. Ззаду шкіра. Є тут такий якийсь дефект, не знаю, чи прибереться він чи ні. Ось так краще видно. Підстаканнички, ну і ця мультимедіа. Ось вона загорається, можна кліма, температуру регулювати. Можна включити аудіо, вимкнути. Це в нас працює, ну і треки перемикати, це все тут у нас є. По зазорам все стоїть, все рівно. Тут фарба по кромці трошки збита. 145, 136. Тут все добре, герметики заводські, кліпси всі оригінальні. Пол тут заводський, ці точки на місці, герметик у нас заводський по полці. Дах цієї сторони в заводі є, в нас ось тут одна така вмятина з пошкодженням. ЛКП. По крилу все у нас порядок, по зазорам все рівно, стійка тут ціла. Також і скол, оригінальне скло Toyota, хоча й міняне. І по кромці криші у нас є сколи. Ось тут скол вже рижий, ось тут скол. Під капотом кліпси оригінальні, на місці закріплені, фари кріплення цілі, все порядок. Герметики у нас заводські. Стартер оригінальний, болти видно. Не кручені з прокладки клапанної кришки, не переущільнювалися, вона заводська. З цієї сторони точки всі на місці, герметики на місці. Трошки видно мотор споласкували, бо знизу патрубки такі брудні. Дифузор радіатора цілий, телевізор, тут точки у нас на місці. Подушка двигуна не крутилась. Тут по мотору з цієї сторони все у нас сухо, все у нас красиво. В принципі, ну це Toyota ж знову. Слів удару немає. Мотор працює нормально, дильності тут нічого такого немає, вентилятор працює, це йде, кондиціонери, так все добре. Третій автомобіль, він дуже класно доповнює сам підбір автомобіля. Я зараз поясню. Перший був різаний крило, другий скручений пробіг, тут оригінальний пробіг. Але вона вже уставша, тобто я не можу сказати, що до неї відносились ідеально. Вона запісочена, там скольчик, там заюзана, там почухана. І
дівчинка все-таки хотіла машину до 100 тисяч кілометрів, а ця вже 130, і порадити їй цей автомобіль, сказати, що да, клас, бери. По технічці питань нема, машина класна, чудова, але за ці кошти можна знайти кращий автомобіль. Тому ми цей автомобіль не радили за свої кошти. До речі, дуже цікаве запитання. От згадуючи попередній автомобіль, де ми розуміємо, що там скручений пробіг. Не багато скручений, але скручений. В технічному стані автомобіль нормальний. І тут машина з оригінальним пробігом, але трошки більше підзатаскана, але оригінальний пробіг. Так от, що б ви купили собі? Зі скрученим пробігом чи з оригінальним пробігом? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Насправді, одного дня трошки замало для того, щоб оглянути дуже якісно в різних локаціях ці автомобілі. І у нас просто тупо не вистачило часу, тому що Руслан дуже ретельно знімав відео. Ви ж бачите декілька хвилин нарізок, а там взагалі відео, воно дуже об'ємне, дуже інформативне. Тому було прийнято рішення, що перенести до огляд на наступний день. І отут у нас родилася нова ідея нової послуги. Я трохи пізніше про неї скажу. А зараз давайте все-таки з'ясуємо, чи повернулася удача до нас правильним місцем. Давайте і подивимось. Така у нас Toyota Camry. Так вона в загальному у нас виглядає. Є запитання по бамперам, передній бампер. Людина сказала, фарбувала там, в принципі, вітний по ньому. І схоже дуже, що задній бампер також фарбований. Він прям трохи такий темніший, чорніший. Візуально майже і не видно. Бампер трохи тут не стоїть з крилом. Комплектація передмаксимальна. Бампер передній фарбований. Фари без плівки в нас. Також трохи-трохи по ним є піска. Бампер, в принципі, передній в кольор. Добре попало. По зазорам тут все стоїть рівно і красиво. Капот у нас 130. Тут по фарі. Вона у нас також ціла. 129, 127, в ньому все порядок. Дверка, що крило заводське, вже подивився по болтам. В принципі, кручень крила не видно. У даху все порядок, лобове у нас оригінальне, тойотовське. А лобове не міняли? Дуже міняв. Бо таке прям чистеньке, не висічене, але оригінальне. Це вам по гарантії, чи вже ви, ну не по гарантії, по страховій? По двері тут у нас все порядок, подушка прощупується, тут у нас подушка на своєму місці, точки всі на місцях. Торпеда заводська, не перешивалась, відходи працюють, тут все добре. 115, 120, тут у нас завод. Задня арка ця заводська, дверка завод, стійка завод. Криша, завод, молтінги всі в гарному стані, доліків по ним немає. Ззаду чисто підстаканники у нас, тут все, порядок. Дах чистенький, заломів нічого такого у нас не видно. Кришка заводська, ліхтарик на місці. Бампер сам в нормальному стані, плівочка проклеєна. Звучить по грузці, пластик тут не фарбувався. Тож покрівки ніде немає. Тут найбільші показники 230-250. Все нормально. Вузочка на місці. Десь нас видно. Перехід. Славіться. Попробуємо. Він у нас не фарбований. 60. Все порядок. І у нас крило фарбовано. Ось так. Під грівником. Супер, гумки цілі. Нічого не крутилось. Тут подушка на місці, стиля не зламана, не перетягнута. Тут нічого не перетягувалось, кермо заводське, є пару недоліків ось таких, як поріз. Ось багажник відчинився, зараз я вже тут догляну, стійка ця. 113, 140, 140. Все добре, зараз багажник глянемо. Керметик заводський, по болтам слідів кручення не видно. Так, тут повний комплект у нас. Все тут добре, герметики всі заводські. Все у нас порядок. Ну-ка тут все порядок, все рівненько, все красиво. В принципі, нічого страшного нема. Кріплення фар у нас цілі. Болт крила у нас видно, не крутився, грані не збиті. Стійки не крутив, тут прям так свіжо виглядає мотор. Тут
всі на місці, замок на місці, на місці. Фасунки мінялися. Ой, свічки запалювання. Така кришка, що можна, да, і не знімати. Особо нічого там не цікавого. Тор працює, в принципі, рівненько. Нічого тут не сапонить. Стосовно четвертого автомобіля, машина 19-го року також, як і усі. Машина має 83 тисячі кілометрів пробігу, машина має середню комплектацію, коштує вона 28 тисяч доларів. Поїхали на СТО. Пластики тут на місці, трохи-трохи корозії є тут поболтан. Ззаду ніяких ударів не було, герметик на місці, тут закрито в нас пластиком, у гумі знос рівномірний, циліндр-блоки, в принципі, в ідеальному. Всі стайні, корозії тут нема, машина на підземному паркінгу стояла. Дискам знос невеликий, само колесо. Тут зварки нема, гриш ніяких немає. Тут все порядок. Мотор сухий у нас. Тут аналогічно. Пильники. Все на своєму місці. Сальник сухий. Мотор зараз тут у шварих позаглядуємо. Сальник лінвала сухий. У нас підтьоків ніяких немає мотору. Тут все добре, тут блоки, то краще виглядає. Тут аналогічно пильники цілі, гальмівний шланг без тріщин. Сніг тут цілий, посальник цілий, коробка не крутилась. Ну, ще не повністю офіційна походила ТО, буквально 2 тижні тому заїжджала. Всі активи на них робіт розпочатали, тут на дилері все в порядку. Взагалі, недоліків нема, металевим захистом трохи десь. Шорхалися, а так все порядок. Авто придбали, авто зареєстрували, нова власниця задоволена, все класно. Тепер, що стосовно нової послуги. Ми зрозуміли те, що нам не вистачає експерт на день одного світового дня. Дуже багато людей скасовують огляди класних автомобілів. То, блін, дочку треба звести в поліклініку, то якісь там свої домашні заботи, то яке щось. І це дуже-дуже часто відбувається. Люди потім залишаються у нас незадоволені. Тому у нас було прийнято рішення оцю послугу «Експерт на день» зробити «Експерт на тиждень». За тиждень можна подивитися більше автомобілів. І тут ми беремо з 10 автомобілів, обираємо 3 найкращих. Якщо цього не вистачить, ми ще слідом докидуємо 2 автомобіля, те, що радимо ми. І все це можна подивитися за тиждень. Тобто раніше це треба було ужатись в один день. І тут пофіг, дощ, не дощ, а в дощ взагалі. Дуже тяжко оглядати автомобілі, якщо хтось знає. А тут можна угадати, можна з'ясувати. І це для замовника набагато легше, не такий стрес. Тому зустрічайте, нова послуга «Експерт на тиждень». Друзі, у кого є зацікавленість, внизу контакти, пишіть, дзвоніть, без уваги не залишимо. Ну, а з вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.